Відзначають Великоднє свято і українці у Польщі. До церкви приходять цілими сім'ями, не забуваючи рідних традицій. Кажуть, прикрашання Великоднього кошика – цілий ритуал. Бо кожна господиня хоче, щоб її кошик був найкрасивіший. Як і в Україні, парафіяни відвідали вечірню церковну службу, а потім освятили традиційні Великодні частування. То, що кладе кожна львівська господиня до кошика, кожна українська господиня до кошика. Паска, яйця, сир, масло, сіль, хрін і добро. Все саме. Усе найпотрібніше. Паска, яйця, усе традиційно.